Мені 86 років, пенсіонерка, вдова, живу одна. Пенсія в мене 3600. Я вважаю, при наших цінах і при тій обстановці, що тривоги, оці, нервова система, навіть у самого, хто нервову систему саму сильну має, не витримують інколи. І через то приходиться користуватись навіть ліками, от ношу з собою в кармані. На придбання ліків, каже Катерина Братанчук, витрачають чималі кошти, яких не завжди вистачає. Через це, розповіла, вирішила написати заяву на отримання одноразової матеріальної допомоги. На рахунок, за словами Катерини Братанчук, отримала 1000 гривень. Я дякую Богу за те, що я маю. Я вважаю, що наш час, я і не претендую на великі там гроші, і все. Стараюся жити по тому, що я маю. Грошову допомогу раз на рік можуть отримати жителі Хмельницької тергромади і внутрішньопереміщені особи, які опинилися в скрутній життєвій ситуації, говорить начальниця відділу з питань обслуговування осіб з інвалідністю, ветеранів війни та праці, міського управління праці та соцзахисту населення Тетяна Іванова. З бюджету міської територіальної громади затверджено порядок надання одноразової грошової допомоги жителям Хмельницької міської територіальної громади. Одноразова допомога надається один раз на рік. Відповідно, розпорядження управління – це до 1000 гривень, в основному 1000 гривень надається допомога. Від 1000 до 7000 – це у нас рішення виконавчого комітету, а більше 7000 гривень виноситься на засідання Хмельницької міської ради. Від початку повномасштабного російського вторгнення, за словами Тетяни Іванової, перелік осіб, які можуть отримати разову матеріальну допомогу, збільшився. Це члени сімей полонених, зниклих безвісті, захисників України, члени добровольчих формувань. Тетяна Іванова каже, для отримання одноразової матеріальної допомоги треба звернутися до громадської приймальні і написати заяву. Заповнює форму хмельничанка Галина Кучер, розповідає, чому вирішила це зробити. Дуже дороге лікування, хіміотерапія, операція. Пише заяву на отримання одноразової матеріальної допомоги для дружини-пенсіонерки Іван Іванов. Каже, жінка лікувала серцеве захворювання, тепер потребує коштів. Посмотрели документи, заяву написав. Сказали, що чекати дзвінка тепер. Заяву на отримання одноразової матеріальної допомоги щоденно пишуть близько 30 містян, розповіла начальниця відділу роботи зі зверненнями громадян Хмельницької міської ради Наталія Лопатовська. Люди звертаються, як правило, за одноразовою матеріальною допомогою на лікування, ті, хто перебували на стаціонарному лікуванні, хто потребує дороговартісного лікування після важкої операції, після серйозного лікування. Цього року, розповіла працівниця управління праці та соцзахисту населення Тетяна Іванова, разову матеріальну допомогу вже отримали понад 1200 містян. Ярослава Антошевська, Світлана Крентовська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.